Навряд чи знайдеться хоч один закарпатець, який не відвідував заклади громадського харчування. Сьогодні це задоволення не дешеве, тому місцеві жителі прагнуть отримати за свої гроші належний рівень обслуговування. На пиво заходжу, не знаю, часто. Де от буфет, старий добрий буфет, більш-менш задовільно. Хотілося б краще, бо що маємо, то маємо. Відносно погано. Довго треба чекати. Яка держава може таке робити, не контролювати ні молочні, нічого. Раніше санстанція це було святе. Отравлення не було таке. І на рибу, а тепер де санепідемстанція? Що ж вони скорочують? Справді, Мукачівщина – туристичний край. Щодня чимало гостей відвідують місцеві заклади харчування. Великі порції і взагалі все супер. У нас є враження від ваших кав'ярень. Ви знаєте, ми стали зранку спеціально, щоб в 7-8 ранку десь попити каву, з'їсти якесь тістечко, круасан. Пише, кав'ярня відкривається 8. Ми вже там стоїмо 8-10. Нам каже людина, яка там працює, ми ще зачинені. Ми кажемо, ну як, вас пише, що ви відкриті 8 годин. У нас є сигналізація тільки 8, ми відкриваємося 8-30. То навіщо писати, що ви відкриваєтеся 8? Ми зайшли в ряд інших кав'ярень, там також персонал був не готовий до обслуговування, то в нас кава не нагрілася ще машинка, то нам тістечка не привезли. Тобто 8 ми так і залишилися без кави. Кафе, коли відкривається, то вже було готове приймати клієнтів. Те, що нам приносили, то ми були довольні загалом обслуговуванням і тими порціями, і їжею. Варто додати, самі власники закладів підтверджують, проблема з кадрами є. І як наслідок, не завжди відповідного рівня обслуговування клієнтів. Заборона мораторій на перевірки поки що діє. І ми включаємо лише частково у план перевірок. Скарги ніякі офіційно не поступали. Можливо, десь якісь були невеличкі, але офіційних скарг не поступало. Хоча район великий. Тобто класична вже для Закарпаття ситуація – обурення один одному у соцмережах, а до установ, які можуть вжити заходів, жодної скарги. І, відповідно, жодного покараного. Що ж робити, якщо ви не задоволені рівнем обслуговування чи якістю страв у закладах громадського харчування і маєте бажання відстоювати свої права споживача? Дивіться у підсумковій програмі «7 днів».